центральному офісі корпорації «Юрія Фарм» відбулася вже третя зустріч навчально-просвітницького циклу «Від ідеї до дії» на тему «Жінка, успішний науковець і багатогранна особистість з активною життєвою позицією» в рамках проєкту «Сходи в майбутнє». Засновник та керівник Ігор Найда, кандидат медичних наук, голова громадської спілки «Центр інновацій. Сходи в майбутнє». Учасники дискусії – без сумніву успішні і чарівні жінки. Ольга Богомолець, професор, голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, доктор медичних наук, доктор філософії, заслужений лікар України. Ольга Голубовська, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, український інфекціоніст, завідувач кафедри інфекційних хвороб Національного медичного університету імені Богомольця. Модератор зустрічі – Наталія Сопіт, українська телеведуча. Наш мозок насправді має здібності значно більше, ніж ми використовуємо. Ми його дуже жаліємо. І оце КПД, так? ККД, коефіцієнт корисної діяльності. Кожен з вас може збільшити ККД власного мозку, і тоді ви зможете приймати рішення. У мене спеціальність, я повторюю, прикладна. Ми маємо діло конкретно з больним чоловіком. И я хочу здесь полной ответственностью сказать, что у нас доктора никоим образом не хуже, чем те доктора, которые там. Более того, у нас врачи, имеющие опыт, да, соответствующие работы, мы работаем без тех методов обследования, понимаете? Вы приедете в любую клинику Германии, никто к вам не подойдет, пока вы целую простыню анализов не сдадите там. Целую нашим они не доверяют. Да? Все это стоит сумасшедших денег, потом вам придут и скажут то же самое, что сказали здесь. Я имею право это говорить, потому что у меня очень много клиник консультирую, у меня очень много пациентов, которые оттуда попривозили все болезни, которые поехали туда лечить. И здесь их вылечили, некоторые бесплатно, когда там они пооставляли там, по 300 тысяч евро, понимаете, поэтому... Ну, вот каждый, наверное, для себя решает, но сейчас просто такая ситуация, да, что, наверное, то, что Ольга Вадимовна говорит, надо думать о будущем, и нужно создавать, менять сейчас, стабилизировать ситуацию для того, чтобы все-таки люди оставались здесь и были заинтересованы работать у нас здесь. А теперь слово участникам заходу. Для мене велика честь бути сьогодні запрошеною на зустріч із такими чудовими панянками, пані Ольгою Богомолець і пані Ольгою Анатоліївною Голубовською, які є взірцем особисто для мене. Це жінки із державницьким мисленням, це талановиті жінки, які для України вже зробили дуже багато і ще принесуть дуже багато користі. А найголовніше, що цю користь вони сьогодні ввечері принесли для молоді, яка на 80% теж була заповнена аудиторія дівчатами, жінками і дівчатами. Тому на сьогодні найбільша інновація для України – це її жінка, українка. Це вже третя освітня зустріч, яку я відвідую, яка проводиться в рамках цього освітнього проєкту, який проводить «Сходи в майбутнє». І я хочу дуже подякувати організаторам за цикл цих освітніх подій, тому що це дійсно є нестандартна освітня зустріч. Аналогів, в принципі, я про них не чула і не знаю на сьогоднішній момент в Україні. Це унікальна можливість почути від науковців їх життєвий досвід, їх якісь особисті переживання, як вони рухалися на своєму шляху до кар'єри, до тих розробок, які вони робили. І тому це, я вважаю, що це дійсно дуже потрібний захід і потрібно частіше проводити такі зустрічі. Я у захваті, тому що
ці чарівні професори, вчені, жінки, вони, по-моєму, вони дають змогу відкритися не тільки студентам, які знаходяться, от, які прийшли їх послухати, а і дорослим чоловікам, таким як я. Вони відкривають нові якісь грані, нові роздуми, що робити в науці. Вони відкривають нові грані, як працювати зі студентами. І насправді «Сходи в майбутнє» – це дуже хороша назва в цьому випадку, тому що вони не минуле, вони майбутнє нашої науки, і вони це майбутнє передають студентам, передають, як їм стати і творити це майбутнє. Ігор Найда молодець, він робить не просто гарну справу, ця справа достойна, як сьогодні були запитання про премії, то вона достойна самої високої оцінки. Якщо в цій галузі є премія якась, то він би її заслужив. І ще я хочу додати місце, де ми знаходимося. Я вперше на Юрій Фарм. Я вам скажу, що я в такому захваті, що власники, керівництво цього закладу так підтримують молодь і розвиток і інновації. Це заслуговує також окремої подяки. Насправді сьогоднішня подія є не просто цікавою, приємною, вона ще є дуже важливою, тому що саме вона формує культуру живого спілкування і майбутнього України. Тому що без культури живого спілкування, без вміння шукати порозуміння і діалог, неможливо збудувати гарну, потужну, заможну державу. І було дуже приємно, коли наприкінці підійшли молоді студенти і сказали: ви знаєте, ну ми думали, що це буде черговий там політик, який буде лапшу вішати на вуха, а ви жила і ви нас зарядили. То, власне, я щаслива, що мені вдалося когось зарядити, комусь дати бажання жити, змінювати самому і змінювати країну. Проект супер надважливий, тому що кожна молода людина, коли вона виходить за межі, вже її мама не веде за ручку, вже тато не катає на велосипеді, вона раптом розуміє, що вона опинилась в житті майже сам на сам. А що робити далі? Можна котитися вниз, можна йти по сходах наверх. Дуже важливо, коли поряд з тобою в житті є вчитель. І от цей проєкт «Сходи в майбутнє», цей весь проєкт, він є вчителем для молоді, який дозволяє взяти молоду людину за руку і сказати: дивись, вниз не треба, ось вони сходи в майбутнє, у кожного вони свої. Але ти мусиш розуміти, як тобі по ним рухатись, якими цінностями. І, власне, тоді є можливість прийти на самий-самий верх. Самий верх – це, власне, мрія кожного, що він хоче зробити. Тому Ігор Найда просто великий молодець, що він заробить.